Вітаю! Інформаційна служба Першого Подільського підготувала для вас найважливіше із цієї доби. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. На Шепетівщині в Досвіта сталася летальна аварія. Зіштовхнулися легківка ВАЗ-2115 та автобус ПАЗ. На момент аварії пасажирів в автобусі не було. Надзвичайники, що виїхали на місце ДТП, за допомогою спецобладнання звільнили з понівеченої автівки водія ВАЗу та передали медикам. Далі відімкнули акумуляторні батареї автотранспортних засобів відживлення, аби ті не загорілися. На жаль, 58-річного водія легковика врятувати не вдалося. Двох його пасажирів госпіталізували в Шепетівську багатопрофільну лікарню. Водій автобуса не постраждав. У громадах Кам'янця-Подільського розпочали набір працівників патрульної поліції. Доєднатись до лав правоохоронців запрошують місцевих, готових дбати про безпеку та порядок. У Кам'янці-Подільському розпочали набір працівників до лав патрульної поліції. Головні обов'язки майбутніх правоохоронців – оперативне реагування на правопорушення, патрулювання вулиць, контроль над дотриманням правил безпеки дорожнього руху, виїзд на виклики за номером 102. Патрульним поліцейським обіцяють заробітну плату від 18 600 гривень. З 2023 року в громадах Кам'янець-Подільського району вперше з'явиться патрульна поліція. Зараз до новостворених підрозділів запрошують місцевих мешканців, готових дбати про публічну безпеку та порядок. Стати патрульними можуть усі громадяни України у віці від 18 років, хто вільно володіє українською мовою, має повну середню загальну освіту і посвідчення водія категорії «Б». У Шепетівці уже понад 40 років функціонує професійний ліцей, де студенти опановують робітничі професії. Вступити до навчального закладу можна як після 9-го, так і після 11-го класу. Окрім того, до освітнього процесу планують долучати і дорослих. Тож, як працює ліцей під час війни та які плани будують на майбутнє, розкажуть наші кореспонденти. Ви знаходитеся в майстерні, де проходить виробниче навчання електромонтерів. Шепетівський професійний ліцей має більш як 40-літню історію. Тут готують майбутніх кваліфікованих працівників за спеціальністю слюсар-ремонтник, штукатур, електромонтер, електрогазозварювальник, лицювальник-плиточник, швачка та кравець. Наразі в училищі навчається більше 200 учнів. Всі діти у нас навчаються на державній формі навчання, тобто безкоштовно. Дітей з інших міст ми гостинно запрошуємо на наш гуртожиток також безкоштовно, плюс діти отримують стипендію. Під час практики на підприємствах учні опановують ті знання, які згодом безпосередньо застосовуватимуть під час роботи. До слова, за кожним молодим фахівцем в ліцеї закріплене робоче місце. Діти під наглядом майстра самостійно виготовляють різноманітні прилади. Принципова схема на робочому місці комплектуючі, і він згідно принципової схеми складає схему на стенді. Приходить майстер, якщо склав правильно, він включає схему, так. Як говорять, у ліцеї дають учням не лише знання і практику, а долучають і до волонтерства. Вже більше року молоді спеціалісти виготовляють ліхтарки для наших військових. Майструють їх із використаних електронних цигарок. Відправляли ці ліхтарики на ЗСУ. Годин 8-10 може світити, там треба підзаряджати. На наступний рік, зазначає керівниця закладу, плани будують грандіозні. Серед основного – закінчити ремонт вбиральні та душової, аби забезпечити комфортні умови учням, а також запустити нову спеціальність. Сьогодні ми плануємо набрати десь до 200 дітей. Ці ж всі професії, які я вже називала, але в цьому році ми ще плануємо запустити курсове навчання з професії перукар-перукар-модельєр. Тому що це, ну, в принципі, є попит на ринку праці, але курсове навчання у нас можуть навчатися і саме доросле населення. Вступати до ліцею можна з освітою як 9, так і 11 класів школи. Залежно від цього, навчання триватиме півтора або три роки. У селах Дунаєвецької громади з 2019 року працює пересувний флюорограф. Фахівці з допомогою апарата проводять безкоштовне обстеження місцевим мешканцям. Перерву у роботі беруть лише на зимовий період. Після процедури пацієнт отримує довідку з результатами стану здоров'я та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. На Дунаєвеччині відновили роботу мобільного флюорографа. Через холодний початок весни вдалося це зробити лише у квітні, а не у березні, як у минулі роки. Бригада із пересувним рентгенапаратом, а це водій і два лікарі, працює у найвіддаленіших селах громади. Безкоштовне обстеження мають змогу пройти усі, хто має таку потребу.
Люди мають можливість безкоштовно обстежитися і, не дай Бог, виявлення якогось серйозного захворювання, вони мають можливість або попередити його, тому що ми розуміємо, що на ранніх стадіях, звичайно, що краще боротися з цими недугами серйозними, які переслідують наших мешканців. Фахівці спостерігають зниження рівня захворюваності на COVID-19. З 10 по 16 квітня на Хмельниччині зареєстровано 929 випадків інфікування, що на 326 менше, ніж минулого тижня. Однак за цей час хвороба забрала 11 життів краян. З метою профілактики в області триває процес імунізації. У вівторок, 18 квітня, з 8.30 до 19.00 буде припинено рух автомобільного транспорту через залізничний переїзд, що на вулиці Леха Качинського у Хмельницькому. Там виконуватимуть невідкладні ремонтно-колійні роботи. Про це повідомляють у міській раді. Дорожники Хмельниччини впорядковують споруди водовідведення. Працівники дорожнього господарства розчищають від протиожеледних матеріалів та нанесеного бруду водоскидні канали, труби та лутки, виконують спуск дощової води. А на ділянках, де внаслідок руху перезволожених опадами ґрунтів змінено профіль дороги, влаштовують кювети та відплановують укоси за допомогою спеціальної дорожньої техніки. Напередодні поминального дня у обласному центрі запустили додаткові одиниці громадського транспорту, аби краянам було зручніше дістатися до кладовищ та прибрати могили рідних. З 17 до 21 квітня курсуватиме додатковий автобус до кладовища «Шаровечка», який буде здійснювати один щогодинний рейс від зупинки «Катіон» по Львівському шосе. Туди ж курсує і маршрут номер 43. До кладовища в мікрорайоні Ракове їздить автобусний маршрут номер 2А. Інформацію стосовно роботи громадського транспорту у провідну неділю нададуть додатково. 17 квітня щорічно відзначають свято улюбленого багатьма напою – Міжнародний день кави. Перша кав'ярня з'явилась у 1554 році у Стамбулі. В Україну ж кава потрапила у 1672-му завдяки туркам. Перший кавовий заклад на території нашої держави відкрили ж саме у Кам'янці-Подільському. Тому наші колеги дізнавались у місцевих, як часто вживають цей напій та що обирають з величезного асортименту. 17 квітня відзначають Міжнародний день кави. Як часто вживаєте цей напій та якому виду кави надаєте перевагу? Ну, в основному один раз. Той один раз. Ну, я більш таки полюгкий, бо я каву сильно не люблю, але більше з апарата. Зазвичай раз у день п'ю. На вид кави мають на увазі арабіка чи щось. Ну, арабіка, звичайно. В принципі, все. Вдома п'ю, так. Обично не купляю десь. Я не п'ю кави, бо в мене давлення високе. Кави не вживаю. Чим її заміняєте? Чаєм. Кожен день зранку у мене ранок починається з кави. Не з кафе Gold, не з кафе, звичайно, не з кафе. Рідко вживаю. А якому виду кави надаєте перевагу? Заварну. Зовсім не п'ю кави. 17 квітня відзначають Міжнародний день кави. Як часто ви вживаєте цей напій та якому виду кави надаєте перевагу? Кожен день. Вживаю каву, віддаю перевагу американо. 22 квітня в обласному театрі імені Старицького відбудеться пасхальний концерт «Він живий». У сюжеті реальна історія торжества життя над смертю, яка надихне кожного глядача і сповнить вірою у світле майбутнє. Влаштовує виступ благодійна організація «Мрія», яка під час війни організовує благодійні концерти для сімей військових, внутрішньо переміщених осіб та всіх постраждалих від наслідків повномасштабного вторгнення російської армії. Вхід за попередньою реєстрацією вільний. І до новин спорту. Змагання «Спанне» організовують у Хмельницькому. Це різновид вуличного футболу, де учасники змагаються один на один, намагаються забити гол або ж прокинути м'яч між ніг суперника. За перебігом одного із таких турнірів стежили і наші журналісти. Ярослав з дитинства цікавиться футболом та полюбляє грати в нього з друзями. Хлопець ніколи не займався цим видом спорту професійно. Досвід є тільки у вуличному футболі. Цього ж дня прийшов на турнір «Спани». Класно було зіграти зі всіма, побачити суперників в ділі.
Хлопець став переможцем міні-турніру з футболу один на один. Припускає, цього разу йому просто поталанило. Я думаю, мені просто повезло, що я виграв. У змаганнях взяли участь 8 гравців. Такі турніри організовують з метою популяризувати панафутбол серед тих, хто ніколи не цікавився таким видом спорту. Організатори кажуть, подібні турніри проводять часто. І крім пани, є і інші дисципліни. Це турнір Mortal Kombat, приставка, пана, теніс, настільний футбол, різні напрямки. Там FIFA по приставкам у нас був турнір. У майбутньому такими турнірами планують охопити ще декілька дисциплін. Загалом такі заходи відбуваються у розважальному стилі і по закінченню змагань переможці отримують цікаві подарунки. Проїхав під дощем більше 200 кілометрів. Городочанин Костянтин Омельчук пройшов перший відбір на веломарафон «Париж-Брест-Париж». Всю дистанцію спортсмен подолав за 12 годин і 14 хвилин. Аби потрапити на омріяні змагання, велосипедисту потрібно пройти ще 4 етапи відбору. Він має проїхати дистанцію у 300, 400, 600 та 1000 кілометрів. У разі успіху на спортсмена очікує паризький веломарафон дистанцією 1200 кілометрів, який потрібно буде здолати за 90 годин. І наразі це все, що встигаємо розповісти. Стежте за головними новинами області разом з Першим Подільським. Ми працюємо, аби ви знали більше. До зустрічі в ефірі!